Тарас Аркуша показує дівчатам, як відбитися від нападника, коли він хоче схопити тебе за волосся. Далі демонструє, як наносити удари по найбільш болючих точках тіла, зокрема паху. Відпрацьовують удари Аня Султанова та Аня Попович. Ми опрацьовуємо, як правильно битися, так. Бити людей, коли якщо напали. На тебе хтось нападе. Як правильно бити? Я знаю, що можна ще бити в живіт, а потім уже в голову, а потім уже туди, куди треба. Знадобиться. А чому? Ну, тому ну, що є багато людей. Погане. І в будь-який момент тебе можуть. Може, напасти на тебе. Вчиться наносити удар нападнику і Вікторія Іванова. Я навчилась збити в пах і захищатись в разі того, коли їх тягнуть за волосся. Це допомагає тоді, коли тебе хватають однокласники в школі або інші люди на дворі. Тарас Аркуша займається єдиноборствами більше 20 років. Каже, сьогодні дівчатам показує базові прийоми самозахисту. Сьогодні вивчали вони захист від перехвату за волосся. Тобто це один з таких самих розповсюдженіших хапань, які часто на вулицях. Ну і пробували якось вийти з цієї ситуації і відточували варіанти виходу з того даного захвату. Я вважаю, що кожна жінка, вона принаймні хоча б якісь базові основи повинні знати, як орієнтуватися, як поводити себе, знати такі самі основні базові прийоми самозахисту. Разом з Тарасом Аркушею урок проводить Віталій Гнатишин. Тренер каже, такі заняття допоможуть дівчатам підвищити самооцінку. Що найважливіше в нашій справі, в заняттях дзюдо, в самбо, в бойових дисциплінах, в східних єдиноборствах, перш за все це самоствердитись, перш за все перемогти себе, перш за все здобути навики, які допоможуть не подолати якогось ворога чи суперника, а створити в собі такі речі важливі, як впевненість, як стійкість до стресів, як розуміння себе, свого тіла. Під час проєкту з учасницями працюють також стилісти, косметологи, медики, фахівці з етикету та художники, розповідає соціальна педагогиня Карітасу Аліна Муц. Ми намагалися охопити таких фахівців, які би надали вичерпну інформацію для дівчат, для дітей, щоб кожна дівчинка десь побачила себе, я справжню, відкрила свою внутрішню красу, повірила зрештою в себе саму, ну і, звичайно, з мірою дорослішання знала, з якими проблемами і з якими десь, напевно, що моментами вона може стикнутися і знала на них і відповіді. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.